сильний вітер, дощ та град пошкодив нам приміщення будинку культури, в якому знаходиться також школа. На щастя, не вся покрівля у нас була пошкоджена, тільки частково на тут, де знаходиться будинок культури. Сама школа не постраждала, на щастя, і дітки 1 вересня у нас підуть до школи. ПЗЧ 1-ї державної пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення про те, що в селі Маськівці з будівлі школи внаслідок поривів сильного вітру було знято покрівлю на площі близько 70 квадратних метрів. До місця події було залучено одне відділення 1-ї пожежно-рятувальної частини та одне відділення автоколінчастий підіймач 37-ї державної пожежно-рятувальної частини. Відділеннями була проведена робота по перекриванню пошкоджених участків покрівлі гідробар'єром. Наразі роботи завершені, постраждалих в місці події не було.